Коротке звернення для тих, хто побажає прийняти участь у конкурсі дитячих малюнків до Дня Незалежності на Оланді. Батьки, які хочуть представити роботи своїх дітей, вони можуть це зробити як 24-го у суботу на площі Торія, так і дистанційно для тих, хто мешкає на островах. Потрібно буде зробити просто фото з малюнка, ну і супровід, підпис, ім'я дитини, від кого це і так далі. І звертаємось, можна сказати, за допомогою. Все ж таки призи, які будуть в нас на цьому конкурсі, вони, ну, ми отримаємо допомогу від центру прийому Оланд і приватних осіб. Тобто, хто хоче відзначити свою дитину, то бажано це заздалегідь зробити. Дякую за увагу.